Все буде добре, все буде Україна. Ми переможемо русню кляту і ми витримаємо. Нас психологічно неможливо зламати. Ми така нація, але ми все здолаємо. Де хилиться старенький ліхтар, будинок біля школи і парк, за вікнами спокійна весна. Калюжами до друзів ішов, просила мама знову і знов, додому повернись до темна. Тільки де ж тепер зустрітись дороги, не знайти у дитинство. Я дівчатам по сусідству відправила листи у дитинство. Це найжахливіший день мого життя. Я його пам'ятаю просто до кожної секунди. Це був настільки шоковий стан і розпач, звичайно. Я не могла в це повірити. Я не могла, і мені здавалося, що це якийсь сюрреалізм, що зараз все виправиться, що я прокинуся або щось таке відбудеться, і цього просто не може бути в нашому 21 столітті, в 2022 році. Я була на Закарпатті, каталася зі своїми батьками на лижах. Ми поїхали абсолютно. Я була не тривожною людиною, в мене не було тривожної валізи. Дуже багато друзів в мене по всій країні. І я почала їм всім писати, дзвонити. Ми всі зі сльозами один одному розповідали, хто де. Ну, і усіх розпач. Категорично не хотіла їхати з країни. Дуже багато людей пропонувало, давай виїжджай, тим більше ти біля кордону, давай і там туди можна поїхати, ми зустрінемо з усією родиною, все буде окей. А я от, в мене такий внутрішній саботаж, я хотіла лишитися саме в Україні, і мої батьки так само, ніхто не хотів їхати. І потім через там деякий час я переїхала до Львова, зняла там квартиру і вже почала давати концерти благодійні. І оце мій вихід. Дивно розкидало життя, нові будинки чи в укриття, вночі насниться кожному дім. Мене такою запам'ятай, на відстані за руку тримай, я подумки тобі відповім. На період початку війни не було жодного, знаєте, жодної зачіпки за якісь статуси, за досягнення в шоу-бізнесі. Тобто всі обнулилися. І люди, які дійсно хотіли допомагати, просто розривали телефони один одного. Давайте щось робити, давайте об'єднуватись, давайте кудись їхати, куди ми можемо поїхати, а давайте туди спробуємо, давайте якийсь концерт, давайте благодійний там онлайн-марафон. І ми об'єдналися з артистами, те, щоб це було у Львові, в команду А. Це так звана команда А, ми її самі так назвали. От, і давали дуже багато концертів. ЗСУ! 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 Більше 80 благодійних концертів за цей час вдалося дати. Це і великі майданчики, і великі концертні площадки, і якісь маленькі зали, і бомбосховища, і дитячі прихистки, і для переселенців там теж прихистки, і військові частини. Тобто байдуже яка площадка. Якщо там збираються люди, яким от потрібна така емоційна допомога, розрядка, то ми там будемо. Я взагалі спілкуюся зі світом через музику. Тобто все, що мені там болить, або все, що приносить мені якусь радість, я висловлюю саме в піснях своїх. В перші дні війни я взагалі, мені здавалося, що я ніколи нічого не напишу більше, тому що було дуже боляче всередині. І була прірва всередині. І я знала, що от хочу кричати про це, але немає ще таких слів. Україна понад усе!
А потім я написала пісню «Дитинство», і я її писала зі сльозами на очах, от саме про дітей. І кожного концерту я її співаю, і я ледь стримую сльози. Особливо, в мене було таких три найемоційніших концерти, де я цю пісню співала, і просто я не могла. Концерт, на якому взагалі неможливо було стримати сльози, це концерт для військових, яких звільнили з полону, захисників Азовсталі. І що пережили ці люди, і як вони захищають Україну, всю нашу націю. І в мене мені випала така честь, просто дивлячись їм в очі, сказати дякую. Це неймовірні відчуття. По-перше, ви бачили б ці очі. В мене було відчуття, що ці люди пережили багато життів, ну, тобто їм по 300, по 500 років. Серйозно, я дивлюся в ці очі, і там стільки всього. Не бійтесь Бога, бійтесь хлопців з Кривого Рогу, нас так кажуть. Люди дуже зібрані. Люди надзвичайно допомагають. У нас дуже багато в Кривому Розі переселенців. Звичайно, що це дуже важко. Дуже важко, перебуваючи там, в своєму рідному місті, в якому все дитинство пройшло. Мої перші вчителі, мої перші концерти, моє перше кохання. І бачити, що та клята русня взагалі робить в моєму домі, на моїй землі. Це, безумовно, дуже важко. Але Кривий Ріг тримається, як і вся Україна тримається. Ми всі об'єднані, ми всі допомагаємо один одному. Коли найбільший дощ? Мої батьки зараз в Кривому Розі, і теж мама моя працює викладачем музичній школі. І я їй пропонувала багато разів, щоб вона приїхала, вона ні, ну як це, в мене там учні мої, вони ж там до мене, все, я маю вчити. Слава Україні! Я Анна Добриднєва, поруч зі мною моя мама Наталя Добриднєва. Ми молимося за Україну, за кожну українську родину, за нашу потужну українську армію, за територіальну оборону, за всіх волонтерів, за кожну людину з Україною в серці. Найемоційніше, це момент, коли я приїхала в Кривий Ріг вперше. І вперше обійняла свою бабусю. Вона так плакала. Вона так тулилася до мене, так плакала. Мені здається, що вона дуже сильно переживала на початку війни. І вона боялася, що взагалі мене не побачить. Часом хочу повернутись назад, де мотаються старі касети. Сині джинси і смачний лимонад. Запитати у знайомих, де ти? Я взагалі вважаю, що кожен артист, кожна медійна людина з України, яка має свою аудиторію, має таку платформу, як там Instagram, Facebook і YouTube, музику свою, або своє слово сильне, яке можуть почути, має говорити не тільки в Україні, там якось об'єднуючи, закликаючи людей, підбадьорюючи і мотивуючи, а треба докричатися до усіх, кого можливо. Цією фотосесією так само я хотіла і показати свій внутрішній біль, і тим самим показати, що на руїнах все одно Україна відроджується. Це такий болісний шлях, нам треба це пройти. Ми українці, ми дуже сильні, нас нічого не здолає, нас нічого не може налякати, бо ми згуртовані, ми всі із Азовсталі, і ми всі зараз, кожне українське місто, ми настільки об'єднані. Я цього ніколи не відчувала, такої єдності. Душу і тіло ми положимо за нашу свободу і покажемо, що ми браття козацтво.
наші Збройні Сили України, ви наші янголи, ви наша сила, ви наша могутність, ви наша віра, ви найдорожче, що в нас є. Ми за вас молимося, ми разом з вами прокидаємося і засинаємо, ми разом з вами в окопах, ми слідкуємо за кожним вашим кроком. І ми дійсно думками, вся Україна 24/7 разом з вами. Ми тільки про вас думаємо. Ми, тому що от наша перемога в ваших руках. Дякую, що захищаєте всіх нас. Дякую за те, що ви такі круті. Вами захоплюється весь світ. Слава Україні! Коли я дізнаюся, що Україна перемогла, напевно, буду так кричати, що зірву голос. Я буду так плакати, ну, від радощів. І це буде найбільше свято в моєму житті. І в житті кожного українця. Нас просто всіх, вау, феєрверком таким розірве. Але це буде так круто. В кожен дім скоро прийде новина. Через відстані купу валіз. Хтось її хоч не сміхом зустріне, та зрадівши не стримає сліз. А кому ти найперше подзвониш? Хто в обійми, що сили біжить? Це найбільша твоя перемога. Наближаємо хвилюючу мить. Подолаємо, браття, завжди, нині і повсякчас, від Луганська і до Запоріжжя.